Продовжуємо ефір «Бос ТВ». У нас в студії Дмитро Співак. Говоримо про новий політичний сезон і, власне, про реформи, які вже багато чого прийняли. І стосовно, до речі, повертаючись до судової реформи і до політичної частини цього, неочікувано було голосування опозиційного блоку. 20 голосів віддали опозиційний блок. І такий розкол відбувся в цьому сенсі. Як ви оцінюєте цю? Ну, мені ситуація. Просто дуже шкода людей, електорату, виборців, тому що дійсно я знаю багато людей на півдні та на сході країни, в центрі країни. Микола Скорик голосував за. Ну, я зараз поясню. Тому, слухайте, їм потрібно визначатися, або хрестик зняти, або труси одягати. Так не можна. Ви собі позиціонуєте як опозиціонери влади, ви навіть назву собі взяли, там, опозиційний блок. Ну, який ви опозиційний блок? Там, Одесіт, Скорік, та й багато-багато людей, там, 20 людей. Але, річ навіть не в тому, що 20 людей з так званого опозиційного блоку підтримала там владну пропозицію та проголосувала, значить, за цю так звану судову реформу. Річ не про те. Річ про те, що пройшла вже доба. Я не знаю, як ви. Я не чув офіційної заяви керівництва опозиційного блоку. Я не чув, що в них є якийсь розкол, про який ви говорите. Я чув окремі заяви окремих людей. Там Михайло Добкін написав заяву, там вийшов з фракції. Ні, щось... з партії. Поки з партії, да, перепрошую, з партії, да, це важлива річ. Там, якщо я правильно зрозумів, щось висловив свою якусь позицію. Новинський, да, я не дуже слідкую, це не люди... Стосовно позиції фракції, ну, врешті-решт Бойко проголосував за. Тобто лідер фракції... А Ківалов проти. А Ківалов проти. Тобто, я тоді от з приводу судової реформи. Якщо Ківалов проти, значить, ну, він ж по змісту голосував проти, як правник. Да. Думаю, що він знав. Скорик голосує, слухайте, ну який політик? Микола Скорик голосує так, як скажуть йому старші товариші голосувати. Слухайте, ще раз. Це демонстрація та меседж всьому нашому суспільству, що в сьогодні в Верховній Раді України так звана опозиційна фракція, опозиційний блок не є сьогодні системною політичною опозицією до діючої влади. Це все такі, знаєте, вибіркові політичні ігрища, якщо можна так висловити українською мовою. Це по-перше. По-друге, чи буде це мати якийсь електоральний, сплеск? Ну, не сплеск навіть, якісь наслідки електоральні? Ні. Знаєте чому? Трагедія України в тому, що дуже погана пам'ять у людей, які живуть в нашій країні. Ми взагалі нічого не пам'ятаємо, що було тиждень тому. Тому, а Ляшко? Що ми говоримо з вами про, наприклад, опозиційний блок? У нас же ще один є головний опозиціонер в країні, це Ляшко. Взагалі не хочу про нього нічого говорити. Хтось з моїх колег дуже класно пожартував. Давайте відійдемо від характеристик, я скажу наступне. Дивіться, ми перед початком політичного сезону багато говорили про можливість дочасних виборів. І всі якісь сценарії, наш товариш, який практикувався у вас на Одещині, Михайло Саакашвілі, казав, будуть дочасні вибори. Маса фальстартів політичних і так далі. Це мій улюблений персонаж. В результаті в парламенті нічого не відбулося. Ззовні ми бачимо ефективно працюючий парламент. Тому що ефективно працюючий парламент – це який парламент? Який приймає закони, реформи. Для Міжнародного валютного фонду, для міжнародних спостерігачів у нас суперефективний парламент. За добу приймають що завгодно. Да. 4000 поправок. Ви що? Ключова фраза дочасні зараз вибори пролунала від вас. Ключова, Василь. Для Міжнародного валютного фонду український парламент працює, для народу України він не працює. Крапка. Ну, ми з точки зору характеристики парламенту. Парламент працюючий – це коли… Ні, з точки зору юридичного… Це коли заблокована трибуна, нічого і так далі, жоден закон не приймає. Ну, є КПД, наприклад, да? Ми говоримо з вами юридичний аспект чи політичний аспект. Якщо юридичний аспект… Чи є підстави у президента? Ні, ні, ніяких ні підстав, ні бажання, ні таке інше, тобто нічого це не відбувається. І я можу прогнозувати, дозволю собі спрогнозувати, як я бачу подальший розвиток політичних подій. Якщо ми говоримо про юридичний аспект, я не бачу в найближчі там 6-8 місяців, не бачу, що можуть виникнути юридичні підстави для якихось там дій президента, для якихось там дочасних виборів, да, парламенту. Якщо не буде бракувати голосів, буде бракувати голосів, по блок підстави. Але, хоче, да. Але, знаєте, коли там десь в жовтні, в листопаді 13-го року, я думаю, мало хто міг спрогнозувати, як будуть розвиватися події
на початку 2014 року. Звичайно. Тому юридично сьогодні підстав для зміни політичної системи, в тому числі парламента, виборів, дочасних, неважливо, змін таких юридичних сьогодні причин немає, але політичний такий, знаєте, політична температура в суспільстві дуже висока. Політичний рівень роздратованості людей дуже високий. Дуже високий соціальна напруженість в суспільстві. І може статися так, що суспільство змусить політиків іти на вибори, тому що це єдиний шлях, це єдина причина, де народ, да, може приймати якісь рішення. Дивіться, Саакашвілі на 17 жовтня анонсував у Києві він революціонер у нас, вчора там все його оточення в захваті від того, наскільки чисельне було їхній там мітинг у Хмельницькому. Як ви вважаєте, здетонує в жовтні від Саакашвілі? Чи півтора року? Пан Саакашвілі працював з величезними повноваженнями губернатором Одещини. Я хочу окремо, у нас є ще час? Так. Тому що я про Михайла Ніколозовича можу говорити дуже довго, і я дуже хочу достучатися до кожної людини, яка вірить в його дуже такі емоційні слова. Він дуже геніальний політичний актор, це треба визнавати. Він вміє подобатися, він говорить дуже правильні речі, він дуже досвідчений політик, він революціонер, він руйнівник, але тиждень тому він був в Одесі, здавалось би, мільйонна Одеса, він півтора року там працював. Ну, здавалось би, там повинно бути на цьому мітингу півміста, півтори тисячі людей. Бо Хмельницького було багато. Півтори тисячі людей. Висновок простий, а Хмельницький багато. Чому? Тому що він там не працював. Тому що будь-яка соціологія вам покаже, що чим далі від Одеси, тим більш людей збираються на нього подивитися. Це природня річ. Ну, він світова зірка, він екс-президент Грузії, він цікава людина. Ще раз говорю, він дуже талановито це все говорить. Звичайно. І тому люди хочуть подивитися, люди хочуть почути. На виставу. А чому в Одесі не прийшли? А тому, що Одеса вже накушалась всім тим, що він говорить. Він півтора року продемонстрував, що він повністю зруйнував всю систему держуправління в місті. Я думаю, Василь, ви розумієте, про що я говорю. Ну, ми з вами приймали участь у конкурсі. Так, повністю він зруйнував все. І все, що стосується його таких великих закликів до там боротьби з корупцією, слухайте, нема просто зараз часу, я багато про це все написав і на блогі, і в обозрівателі, це все не так, не зовсім так, як говорить Михайло Ніколозович, коли збирається там в засобах масової інформації, на телебаченні і таке інше. Тому мій прогноз стосовно там 17 жовтня, нічого не буде. Ну, буде вистава, буде великий мітинг в місті Києві. Ну, я розумію, що одеситів там буде менше. Одеситів там буде людей там 100-150, неважливо. Буде 30 тисяч людей в Києві, 50 тисяч людей. Це буде окремий мітинг. Яка мета у Михайла Ніколозовича, я не знаю, тому що він не може претендувати на роль президента, на роль парламентарія і таке інше. Яка гра сьогодні відбувається навколо Саакашвілі? Які є домовленості між Саакашвілі, між нашими американськими партнерами? Волкер же нам сказав, що ви там не чіпаєте Михайла Ніколозовича, він дуже гарний хлопець. І все, вже його ніхто не чіпає, він дуже вільна людина. Він їздить по всій Україні. Щось тут не те. Щось тут відбувається, якісь події, якась гра відбувається навколо цього, про яку ми невдовзі, я так розумію, будемо знати. Поки я не знаю, що відбувається навколо Саакашвілі. Вчора генеральний прокурор Луценко сказав, що Михайло Ніколозович там подав якусь заяву на політичний притулок в Україні. Ну, це один із юридичних таких... Друзі, слухайте, тобто місяць тому, ну давайте просто прослідкуємо хронологію подій, щоб не опинитися там в психлікарні якось, да? Слухайте, місяць тому держава Україна позбавляє, правильно, неправильно, інше питання, ми зараз не про це, позбавляє громадянина Саакашвілі громадянства і забирає в нього паспорт. Через три тижні вже не громадянин Саакашвілі перетинає наш кордон,
в який спосіб, які руйнують взагалі державність нашу, конституцію нашу, ну все руйнує. Йому за це штраф $130. Да, тобто, будь ласка, да, $130, танки не потрібні. Можна перетинати кордон в будь-який. Через тиждень цей же персонаж подає заяву про те, що там в мене проблеми в Грузії після виборів, да, сталися, тому ви мене тут захистите від це кого, фактично так? Те, що там рекомендували всі правники, як вийти з цієї ситуації. Ви знаєте, друзі, я ось зараз одну річ хочу сказати, і я думаю, що можна буде закінчувати говорити про Саакашвілі. В мене є фотографії, я просто не готувався до нашої зустрічі, я вам їх продемонструю. Я вже їх, ну, їх виставляв, mm-hmm. вже. Вони є в інтернеті, можете знайти. І от ці фотографії, про які я зараз скажу, вони дуже характеризують і дають характеристику цієї особистості. Громадянин України, держслужбовець, губернатор Одещини Михайло Саакашвілі за 10 днів до виборів в Грузії записує звернення до грузинського народу в Одесі під грузинським прапором. Крапка. Він дуже полюбляв грузинський народ. Потім він програв вибори в Грузії і почав одягати вишиванку. З сьогоднішнього дня він дуже полюбляє тільки український народ. Вже хтось пожартував, що після подій в Каталонії, я думаю, Михайло Миколозович починає вивчати каталанську мову. Крапка. Ну, власне, рішення МВД стосовно того, щоб пустити його таки за кордон, ви вважаєте, було мудрим? Щоб його... Ну, щоб не перешкоджати, не створювати такого супротиву сильного, не стріляти в людей тоді, коли він перетинав кордон. Ну, ви запитаєте, задайте це питання будь-кому із спеціалістів, прикордонників, політиків, людей з будь-якої країни світу. Вам відповість будь-який чоловік і будь-яка людина. Я спілкувався, до речі, з двома моїми товаришами. Один працює в такій державі, яка називається Ізраїль. Він відповів мені, що сталося на кордоні Ізраїля в такому випадку. Да? Потім вже розбирались би, да, кого застрелили. Це не цікаво. Завершимо на тому, добре, що жертв не було. Ні, добре, що жертв не було. Але, слухайте, я не зрозумів, хто несе відповідальність за те, що сталося. Я ж не зрозумів. Не треба нікого вбивати, безумовно. Не треба, щоб були жертви. Дякуючи Богу, все це сталося тихо. Але прикордонники наші повинні щось зробити, щоб подібних подій більше не було. Це ж кордон. Ну, ми ж розуміємо, що кордон, прапор, там та інші якісь речі, угу. Це є фундамент існування будь-якій державі. І не можна, незважаючи на прізвище людини, не можна дозволяти собі, щоб на кордоні держави з Європейським Союзом, до речі, це, до речі, кордон не з Російською Федерацією, а кордон з Європейським, так. З Польщею, да? це неправильно. Це не демократичне, це не наближає нас до європейської спільноти, і це не викликає повагу до української держави з боку наших західних партнерів. Так я думаю. Ну, своє право на повагу, я думаю, що ми відстоюємо, тим не менш. Я вдячна вам, Дмитро, за те, що приєдналися до нашої розмови. Дякую вам. Ефір ОБОС ТВ завершується. Залишайтесь з нами. Дякую.